невеличка Угорщина щороку приваблює 8 мільйонів туристів з усього світу. За тиждень тут можна побачити велич Будапешта, насолодитися заходом сонця на Балатоні, відвідати термальні джерела Мішкольця. І тут українцям є чого повчитися. Іноземців вабить розвинена інфраструктура, європейський сервіс і доступні ціни. Відвідувачі фортеці Дьождьор у Мішкольці захоплено слухають розповідь Нандора Шолої. Хлопець ніби скористався машиною часу і прибув до нас із середньовічної епохи, коли Угорською імперією керував один із найвеличніших правителів – король Лайош I. Він вбраний в одяг тодішніх лицарів, що дозволяє відчути ті часи, коли Угорщина простягалась від Адріатики до Чорного моря. Ось у мене на грудях герб Угорщини епохи правління Лайоша Великого. Ми намагаємось показати, як тоді люди жили, як одягались. Мені це вбрання подобається, адже воно дуже зручне. Дізнатися загальну інформацію про історію фортеці дуже просто. На вході сучасний стенд із сенсорним екраном. Для комфорту туристів подібні автомати на кожному поверсі. Натиснувши на екран, в покоях королеви можна прочитати про її життя. Сьогодні Дьождьор – один із найвизначніших пам'ятників Угорщини. Окрім музейних експонатів, тут щороку проводять ярмарки та етнофестивалі. За кілька місяців в рамках Європейської програми культурного розвитку країни поряд з головною будівлею відкриють стадіон для лицарських турнірів. На культурний розвиток Мішкольця уряд Угорщини та Європейський Союз виділили більше 7 мільйонів євро. Тут дбають про кожного туриста, аби в майбутньому розраховувати на нові інвестиції. Оце починається джакузі. А це відома на всю Європу купальня Мішкольця. Термальна вода сама вимила за тисячоліття таку форму печери. Тут лікують недуги кісток і суглобів, вегетативної нервової системи, проводять посттравматичну реабілітацію. Квиток на цілий день – 11 євро. По обіді – вдвічі дешевше. Олександр Самборський, який народився на Закарпатті, а нині живе в Кошице, переконаний, в Україні можна відкрити подібні комплекси. Відстань Мішкольця до України, я думаю, що не більше 150 кілометрів. А це сейсмічна зона карпатська. Потіння. Я думаю, що в нас би це було. А це вже Хевіз – найбільше термальне озеро Європи. Тут лікує не лише вода, але й унікальні грязі. Житло поряд із курортом можна знайти на будь-який гаманець. Саме озеро належить державі, однак на сервісі це не позначається. Це озеро живе, це мікроорганізми, це те, що Господь створив таке чудо, і Він дарить це всім. Отношення людей цього регіону до туристам – взагалі віддільне відношення. Вони живуть за счет туристів. Якщо на Хевізі лікують тіло, то на сусідньому Балатоні відпочинок із культурною складовою. Тут ще вихідних концерти. Цей хор з Мішкольця виграв головну премію фестивалю. Українка Оксана – одна із його солісток. Тут обов'язково в рік мінімум 2-3 хорових фестивалі відбуваються. І на Балатоні в тому числі. Тобто, ну, спів – це так само відпочинок. До 2020 року Угорщина разом із ЄС витратить на культурний розвиток країни майже 40 мільйонів євро. Це інвестиція насамперед в імідж країни, адже вона стане ще привабливішою для туристів. З Угорщини Тарас Корнюк та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV.